Нове обличчя отримала символічна могила борцям за волю України, що у місті Надвірна. Вперше за 25 років тут проведено капітальний ремонт. За цей час, за словами міського голови, могила зазнала часткових руйнацій та перебувала у аварійному стані. Освятити монумент планують 14 жовтня на Покрову в День захисника України та 74-ї річниці створення Української повстанської армії. Детальніше про реконструкцію – далі. Підходить до завершення реконструкція символічної могили борцям за волю України. Віддаючи шану пам'яті героїв, які поклали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність України, надвірнянські активісти звели монумент ще у 1990 році. А 25 серпня 1991 року відбулося урочисте посвячення могили. Ті часи, ще будучи студентом, міський голова добре пам'ятає. Пам'ятаю ті часи, будучи студентом Прикарпатського університету, саме на початку 90-х років люди, керівництво громадського об'єднання спільноти «Меморіал» вирішило перепоховати 10 закатованих надвірнянців у жовтні 1943 році, які були знищені гітлерівськими гестапівцями у селищі Ворохті і поховані в Яру у селищі татарів. Саме за допомогою товариства «Меморіал» у 90-х роках тут були перепоховані у символічній могилі. Саме серед 10 загиблих справжніх патріотів-націоналістів були четверо надвірнянців. Саме в цій могилі, перепоховані у 1993 році, відбулося це 17 жовтня. Саме люди, які віддали своє життя боротьбі з різного роду окупантами. Ідея виникла тоді у людей, небайдужих людей, які в першу чергу віддали світлої пам'яті дану шану і повагу тим людям, які загинули і які перепоховані у цій могилі спорудженням символічної могили. Чому символічною? Вона за цих майже 25 років символізує різні епохи боротьби за незалежність, волю, свободи українського народу проти окупантів. Повне фінансування відновлення могили у міській раді не посилили б, тому на обласний конкурс написали проект під назвою «До боротьби їх кликав рідний край», який і виграли. Завдяки проекту з обласного бюджету залучено понад 100 тисяч гривень, більше 300 тисяч – гроші міської ради. Ми, окрім того, що залучили кошти обласного проекту, залучили кошти орієнтовно біля 350 тисяч – це кошти міського бюджету для співфінансування реалізації цього проєкту. А в загальному можна сказати, що дуже великий об'єм будівельних матеріалів і дуже велика кількість будівельників працювали на протязі останніх 4 місяців. Ми планували саме відкрити оновлену символічну могилу на День Незалежності, але розуміючи про те, що треба зробити якісно, добросовісно, ми не спішили. Саме основне, що з певними гарантійними зобов'язаннями ця могила, я думаю, послужить не одне століття для прийдешніх поколінь. Бо мета і завдання саме цього проєкту – збереження історичних культурної спадщини. І з плином часу, з інтенсивними опадами, з руйнацією основних несучих елементів символічної могили, практично на 25-му році незалежності міська рада зініціювала написання проєкту під назвою «До боротьби їх кликав рідний край». Зміст, суть відображає саме ті події, які відбувалися в кінці 90-х, враховуючи те, що могила не тільки символічна, а це справжня могила, бо тут перепоховані 10 героїв-патріотів. Міська рада не тільки написала проєкт, а в 2016 році стала переможцем обласного проєкту конкурсу проєктів програм органів місцевого самоврядування з відповідною назвою. І сьогодні, напередодні свята Покрови, напередодні 74-ї річниці створення УПА, ми прийшли до тої шанованої дати про те, що ми спільними зусиллями
громади нашого міста, воїнів УНУПА, воїнів АТО. Будемо просити Господа Бога про посвяту оновленої могили. Уже понад 4 місяці на відновлення могили працює не одна бригада спеціалістів. Контролює процес зранку до вечора пильне око міського голови. На величному кургані слави замінено дерев'яний хрест на металевий, збудовано арки, викладено бруківку. Оновлена могила сьогодні не змінила свою конструкцію, а в більшій мірі змінила свій естетичний, охайний і, може, можливо, частково змінено проєктний варіант цієї могили. Адже за основу взяті фортифікаційні мури, саме які були враховані в 90-х роках відомим архітектором нашого міста Богданом Фабяком. Я вважаю, що це один з самих вдалих проєктів відображення тої історичної, автентичної спадщини людей, які тут, і могили самої. І саме основне, сьогодні вдало підібране місце не тільки спорудження символічної могили, але й технічно оновлення і відображення тих історичних років історії нашого міста. Ми звернулися до ряду проєктантів, і на нашу пропозицію відгукнулася Оля Голуб, яка вже неодноразово на території нашого міста за останні 5 років дало проєктувала інші визначні місця, пам'ятки архітектури. Це Надвірнянка, яка також вдало відобразила проєктні пропозиції пана Богдана Фабяка, який проєктував цю могилу. І підприємці, і жителі нашого міста, і великі підприємства її побудували. І враховані практично всі елементи, які були збудовані, відтворені під час будівництва у 90-х роках. Але саме основне, що саме проєктні пропозиції, які сьогодні лягли в основу відновлення оновленої символічної могили, практично враховані з тими пропозиціями, які були закладені і вкладені проєктантом Богданом Фабяком у 90-х роках минулого століття. Декілька підрядних організацій, які в першу чергу дуже високо кваліфіковано, якісно могли до відповідної дати і саме основне до відповідного дня, це День Покрови 14 жовтня, День захисника Вітчизни, враховуючи несприятливі погодні умови, завершити будівництво цієї могили, бо робіт дуже і дуже багато. Це люди, які мають навики оздоблення природнім каменем, люди, які мають навики щодо мощення бруківки, і люди, які мають навики, проєкт врахований освітлення в нічний час цієї могили. Адже попри цю могилу по вулиці Соборній проїжджає практично всі подорожуючі, пів світу, пів Європи, які їдуть у бік Букваля. За словами міського голови, під час реконструкції могила не зазнала жодних конструктивних змін. За основну ідею в розробці проєкту взято замково-фортифікаційні мури Надвірнянщини. Матеріали, які використовуються в реконструкції, підкреслюють автентичність та історичну значущість. Основний матеріал є міцним та стійким до впливу зовнішніх факторів. Люди виявили бажання на громадських засадах силами свого підприємства виготовити з металу, згідно проєктної пропозиції проєктанта, виготовити хрест, який впишеться у загальний вигляд комплексу символічної могили. В семи арках саме символічної могили буде збережено прізвище тих людей, а їх є на території сьогодні цієї могили. Було три таблиці. Одна з центральних таблиць – це прізвище людей, які були розстріляні в гестапо, учасники ОУН-УПА в селі Ворохта. Це Бучко Степан 1925 року з села Заголукви, Гайда Пантелеймон з села Підмихайля, Дем'янчук Степан – це житель нашого міста, Кіса Володимир з міста Калуш, Костик Микола з міста Надвірної, Левицький Іван з міста Надвірної, Лучко Юрко з Росільної, Наливайко Василь, наш земляк, і Німчук Іван з села Ямної. Центральний виступ
який на верхній частині саме символічної могили, в неї буде монтований державний символ, великий тризуб, який був зроблений нафтохіміком Прикарпаття в 90-х роках, який збережений нами, який буде відновлений і буде монтований у цю нішу на верхній частині. Так, він і знаходився. Ми зберегли основні напрямки, основні акценти при проєктуванні цієї могили, минулої могили під час її будівництва. І три інформаційні дошки з надписами героїв. І саме ті слова, які викарбовані в центральній таблиці з граніту виготовлені, також збережені і частково оновлені силами місцевих підприємців, які мають досвід цих гранітно-оздоблювальних будівельних робіт. Тому за основу взяті добрі навики, вдалий проєкт і гарне розміщення цієї могили. І допроєктовано і доведено до сучасного вигляду за рахунок якісних будівельних матеріалів вже сьогоднішнім проєктантом, який приклався до проєктування цієї могили. Сьогодні ми, окрім відновлення і будівництва оновленої могили, ми заклали частину коштів з міського бюджету на початок відновлення і будівництва нових тротуарів по вулиці Соборна. В загальному, якщо ми сьогодні підходимо до мощення Бруківки прилеглої території, комунальній вулиці, сьогодні на території міста є дуже багато тротуарів пішохідних доріжок, центральних вулиць, вулиця Соборна, вулиця Мазепи, де їх не можна назвати тротуарами. Це вони зруйновані часом, зруйновані природними катаклізмами. І в слідуючому році ми будемо продовжувати розпочату в цьому році частину відновлення тротуарів по вулиці Соборна біля символічної могили. Орієнтовна квадратура відновлення тротуару по вулиці Соборна буде складати біля 200 квадратних метрів. Відкриття та освячення символічної могили у міській раді планують на 14 жовтня на свято Покрови та в день 74-ї річниці створення Української повстанської армії і День захисника України. Тому міський голова запрошує надвірнянців прийти на важливий патріотичний захід. Шановні надвірнянці, хочу в першу чергу подякувати вам за те, що спільно з вами ми відновили, відтворили і сьогодні зробили чималі зусилля для того, щоб одна з духовних історичних місцин нашого міста, пам'ятка архітектури місцевого значення, символічна могила, яка побудована нашими попередниками за допомогою голови товариства меморіалу Олександра Зварчук, отримала той новий естетичний, новий зовнішній вигляд і нагадувала нам і саме основне моїм прийдешнім поколінням подвиг героїв-земляків, які віддали своє життя за мирне майбутнє і наближення саме незалежної Соборної України. Хочу подякувати всім небайдужим надвірнянцям, які, звертаючись до мене останніх 2-3 роки, бо могила сьогодні отримала не тільки гарний, охайний, естетичний, історичний вигляд, а в першу чергу зняла ряд питань, які виникали останні 2-3 роки. Практично вона вже була аварійна. Враховуючи те, що тут поховані наші земляки, ми віддали пам'ять людей, які в цій могилі перепоховані у 93-му році. І саме основне врахували ті технічні, вдалі пропозиції пана Богдана Фабіяка. І саме основне додали за рахунок сучасних якісних будівельних матеріалів ту історичну автентичну цінність цієї могили. Тому запрошую вас 14 жовтня на службу Божу, яка пройде в соборі Благовіщення, 10-й годині служба Божа, в 11:30 спільно з громадою, з мешканцями нашого міста, з гостями, з духовенством оновити, посвятити оновлену могилу і пройде також панахида на цій могилі.